in diesem Winter auf dem Maidan. Ich und mein Kollege Elmar Brok und viele unserer Kollegen im Europäischen Parlament, wir fühlen uns zum Dank verpflichtet für das, was hier in Kiew auf dem Maidan in den letzten Wochen passiert ist. І саме тому я сьогодні і вже втретє за цю зиму стою тут, на цій сцені, перед вами, зараз у Києві. І не лише я, але і мій колега Ельмар Брок, і дуже багато наших колег у Європейському парламенті відчувають, що повинні дякувати вам за те, що ви так відстоюєте цінності Європейського Союзу. Wir werden nicht nur Resolutionen machen, sondern wir werden weiter hier in Kiew sein mit wechselnden Kollegen und wir werden alles dafür tun, dass es keine weitere Gewalt gegen die gewaltfreien Menschen auf dem Maidan gibt. Ми будемо і надалі не лише робити резолюції, ми будемо надалі тут, у Києві, ми будемо розмовляти з різними колегами і будемо намагатися робити все, аби не було застосовано більше насильства проти мирних людей. Ми будемо einsetzen dafür, dass so schnell wie möglich alle Gefangenen, die es gegeben hat, hier in Kiew und an anderen Orten freigelassen werden. Ми будемо робити все можливе для того, щоб усі заарештовані нечесно були настільки швидко, як це тільки можливо, відпущені на волю. Не лише тут у Києві, а по всій Україні. Wir haben gehört, dass es sogar verschwundene Menschen gibt in der Ukraine. Und auch um das Schicksal dieser verschwundenen Menschen werden sich die europäischen Abgeordneten kümmern. Ми чули, що є не лише заарештовані, але й зниклі люди, які пропали тут, протестуючи. І ми, як депутати Європейського парламенту, усі будемо робити все, аби потурбуватися про долю і цих людей також. Aber nachdem ich im letzten Sommer in Kharkiv Julia Timoschenko besuchen konnte und sehen konnte, wie schlecht es ihr geht, muss ich hier an dieser Stelle nochmal sagen, auch Freiheit für Julia Timoschenko steht auf der Liste der Anliegen der europäischen Abgeordneten. Але оскільки влітку я мала можливість відвідати Юлію Тимошенко у лікарні в Харкові, я просто не можу тут не сказати, що свобода Юлії Тимошенко також на першому місці у списку справ, якими займається Європейський парламент. Elmar Brok hat, so wie die beiden amerikanischen Kollegen heute Nachmittag, von Sanktionen gesprochen. Elmar Brok говорив про санкції, так само, як і наші два колеги з Америки. Ich glaube auch, dass wir solche Sanktionen gebrauchen, wenn es uns nicht gelingt, vorher eine bessere Lösung zu finden. І я гадаю, що ми насправді застосуємо ці санкції, якщо нам не вдасться перед цим досягнути мирного рішення. Aber und das jetzt zum Schluss für meine Rede heute Abend, vielleicht komme ich ja Weihnachten wieder, aber das zum Schluss für heute Abend, das Allerwichtigste ist,
dass die mutigen Menschen aus der Ukraine, die diesen wunderbaren Maidan so belebt haben, dass die nicht aufgeben und durchhalten, weil die Stärke, die es jetzt gibt, die Hoffnung, die es gibt für eine gute Ukraine, die liegt eben genau zwischen diesen Menschen, unter diesen Menschen, die sich jetzt seit Wochen hier versammelt. Bitte macht weiter, bitte lasst euch nicht provozieren, wir werden wiederkommen. І аби закінчити свою промову сьогодні, адже в майбутньому, можливо, я приїду на Новий рік і на Різдво, я хочу звернутися до цих чудових людей, які оживили цей Майдан у ці дні. Будь ласка, продовжуйте, не здавайтеся, адже уся надія на незалежність, на волю цієї країни зараз лежить на вас. Дякуємо! Дякуємо! Але знаєте, останній раз в 94 році забула вапу, забула. Так. Англійську так само знала. Зараз вже дякую. Не розумію, але треба думати, постійно думати, як це прикласти. Слава Україні! Дякуємо! Danke schön. Спасибі, друзі. А ви бачите, що чесний демократичний світ з нами є і буде. І спасибі. Спасибі Григорію Немирі. Спасибі Жені Тимошенко. Спасибі всім, хто зараз невтомно і незламно тут, на цьому Майдані. На цьому Майдані. Дякую вам дуже, дякую. Я хотіла б сказати, що зараз ми почули реальну, серйозну підтримку наших європейських друзів, друзів України. І тому ви бачили, як в парламенті вони взяли українські флаги та закликали Європарламент підтримувати нас з вами. І вони такі ж самі бійці за нашу свободу, як ми з вами зараз. І вони пишаються вами, і ми їми. І мама завжди говорить, що немає Європи без України. Також, як України, немає без Європи. І зараз ми почули цю підтримку. Так що ми дякуємо дуже нашим друзям, дякуємо вам. І від мами я ще раз хочу передати вам, тримайтеся, вона з вами. І вона вірить в нашу перемогу, яка буде дуже-дуже скоро. Дякую вам, дякую. І ми кажемо, Юлі, волю! Юлі, волю! Юлі, волю! Юлі, волю! Юлі, волю! Я думаю, що вони нарешті почують кожного. Але мені щойно передали, друзі, що щось знову заметушився там Беркут, масово ховається в автобуси, і знайомі з Ексоти чомусь заметушилися. І тітушки, бачу, повтікали. Я так, ви здогадуєтесь чому? Ми вже, тут попередні вже здогадуються чому. Тому що до мікрофону зараз підійде легендарна зв'язкова УПА революційне берегиня Майдану, Папа Віра! Папа Віра? Папа Віра. Слава Ісусу Христу! Скажіть слава! Любі мої українці! Я люблю вас! Я з вами тут кожний день стою! Не ночую тільки! Я дуже рада! Що ви, рідні мої українці, визволяєте нашу землю, Україну нашу. І дякую вам дуже. Я була, я кажу, неділю.
влада. Борімся, ми будемо стояти вибори, вибороти. Я хочу сказати за Януковича, він не президент. Це людина, видно, психічно хвора, що вона довела нашу Україну, наш народ. Йому треба лікуватися. Нехай він не думає, що він піде в Росію. Там Путін його не дуже чекає. Він, Путін, може ще його знищити там. Не йди. Янукович, не дивишся на мій вік старий, я тобі не кажу, ти повинен не зробити, підписати умову з Євросоюзом. І стати на коліна перед нашим народом. Землі поклонитися і попросити прощення.